Під обстрілами та зі значними логістичними та економічними викликами нині працюють аграрії та фермери. Згорілі поля, вкрадений врожай, знищена техніка, зламані склади. Відповідальний бізнес продовжує працювати навіть з розумінням того, що відбити цьогорічні витрати подекуди є неможливим. В ці складні часи влада повинна намагатися сприяти збереженню вкрай важливого сектору економіки та забезпечення продовольства в Україні. Відтак урядом було прийнято рішення про надання аграріям грантів для створення садів та теплиць. Очікувана кількість грантів йтиме не за кількістю підприємств, а за площею насаджень. Загальний бюджет програми – 4 мільярди гривень. У програму закладено принцип співфінансування, коли держава надаватиме від 300 до 400 тисяч гривень на 1 гектар садів. Це близько 70% від середньої вартості висадки. Як представник Комітету з питань аграрної та земельної політики надав своє бачення щодо відповідної постанови Кабінету міністрів України про надання згадування грантів. Переконаний, що кошти з програми варто спрямувати не тільки на нарощування площ насаджень, а й на модернізацію виробництва, що значною мірою сприятиме експортному потенціалу та поліпшенню якості продукції. Деякі пропозиції комітету враховано, щось опрацьовується. Головне, що фундамент закладено, програму запущено, є перші заявки. Переконаний, що по ходу її виконання бізнес надасть власні зауваження та побажання щодо її вдосконалення. Сподіваюся, що нова стратегія уряду дійсно допоможе нашій економіці вистояти та стане своєрідним фундаментом для повоєнного відновлення. Пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook народний депутат України Василь Патьовка.